Я бачив падіння богів. Я бачив, як люди будували зброю, яку навіть важко уявити. Ага. Я бачив прибульців, що зійшли з неба. Yeah. Але такого я ніколи не бачив. Що ж ще ти ховаєш? Хауля! Let's go! Наш дім. Сину мій, твій час настав. Show me my respect and bow down. Вирішуй сам, яким королем ти будеш. Не вагайся. Я ніколи не вагаюся. The revolution will not be televised. Show me my respect and bow down. We own ya. We own ya. We only getting started now. Cause we own ya. Everybody think they know me now. Cause we own ya. You and not my homie now. Cause we own ya. Я чекав цього все своє життя. Світ переродиться. Я спалю його! Те, що станеться зараз, також станеться з усім світом. You will not be able to stay home, brother. You will not be able to plug in, turn on and cop out. The revolution will not be televised. Розважимось!